В об'єднаній Галицької митниці з'явився керівник. Виконувачем обов'язків начальника новоствореної структури призначили 39-річного львів'янина Володимира Цабака. Галицька митниця об'єднує Івано-Франківську, Львівську та Тернопільську області. Її новий очільник раніше кілька років керував міською інспекцією Держархбудконтролю. Саме під його правлінням інспекція домоглася рішення про знесення незаконно зведеного будинку на вулиці Личаківській, передає Західнет. Також Володимир Цабак працював в управлінні юстиції Львівської області, виконував обов'язки директора міського департаменту містобудування, а у вересні цього року ще й переміг у конкурсі та став начальником управління капітального будівництва ЛОДА.